Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати, що сьогодні нам потрібно робити в країні, щоб кардинально виправити ситуацію? Потрібно знімати всі бюрократичні, штучні, корупційні бар'єри на шляху інвестора, для того, щоб приходили і вкладали в нашу країну інвестиції, будували виробництва, будували нові об'єкти, створювали нові робочі місця, платили податки в Україні. На це завдання мають працювати всі органи державної влади, незалежно, чи це гілка влади, Верховна Рада, уряд, президент чи незалежні комісії. Що відбувається сьогодні по факту? Яскравий приклад. Національна комісія по регулюванню енергоринку і комунальних послуг підвищила підключення вартості для, до електромереж для виробників, для будівельників і для альтернативної енергетики. Прийняли без підтримки експертного середовища, без підтримки бізнес-середовища, прийняли постанову, якою зробили драконівські ставки за підключення. Це потрійний удар по промисловості, по альтернативній енергетиці, по українському будівництву. По суті, збудували штучні бар'єри для заходу інвестицій в Україну. Це антидержавницька діяльність. Я як заступник лідер радикальної партії з економічної політики, як голова комітету промполітики і підприємництва звернувся щодо цього до прем'єр-міністру, до голови НКРЕ Вовка, звернувся навіть в НАБУ для того, щоб розслідували цю махінацію, бо порахувало цю вартість проєднання на основі неналежних вихідних даних, використання яких заперечує компанія Великої Четвірки. Тобто взяли сумнівну методику, взяли абсолютно неадекватні цифри оцінки і виставляють рахунки виробникам, інвесторам і будівельникам. На сьогодні, слава Богу, завдяки нашим зусиллям ця постанова не надрукована, тобто вона не вступила в дію. Що ми пропонуємо? Не просто міняти цю постанову, перекладати щось з одного місця в інше, а кардинально міняти підхід. Робити так, як зробили в Ізраїлі. В Ізраїлі підключення до інфраструктури, до енергетичних мереж для інвестора є умовно безкоштовним. Приходь, підключайся, будуй завод, ніякої плати за приєднання немає. Потім ти сплатиш в тарифі інвестиційну складову, коли ти будеш купувати електроенергію. Таким чином збільшується обсяг генерації електроенергії і вона стає дешевшою не тільки для промисловості, а й для населення. Так от такий підхід, який є в Ізраїлі, фракція Радикальної партії пропонує Україні зняти штучні бар'єри для інвесторів на вхід, заманювати їх, допомагати їм приходити в Україну з усіх країн світу, щоб тут були робочі місця, тут податки. Потім вони сплатять за електроенергію в тарифі. Отак треба діяти, а не потакати приватним монополістам, грабуючи українських промисловців альтернативну енергетику.